Про Дмитра Медведєва щойно ми побачили сюжет. Така людина, яка водночас є і наступником Путіна, і попередником. Так? А як ви думаєте, він зможе ще раз стати його наступником? І чи готують, в принципі, у Путіна наступника? Ну, ви знаєте, мені здається, з приводу Дмитра Медведєва це навряд чи. У мене складається враження, що він скоріше бореться за те, щоб зайняти місце пана Жириновського, яке звільнилося після смерті того. Да? Тобто, грубо кажучи, зайняти позицію людини, яка виголошує якісь дикі, ну, з точки зору, там, навіть інколи здорового глузду і так далі, речі. І, власне кажучи, помітьте, саме в такому, скажімо так, амплуа Медведєв якраз і почав повертатися, ну, виринув так в публічній політиці знов, от після справді російського вторгнення в Україну. Тобто, мені здається, що якраз, якщо говорити про те, чи буде він претендувати, чи, наприклад, розглядається він в статусі такого наступника, ну, скоріше, це більше тут є питання. Та? Тобто, мені здається, що він і так вже був випробуваний владою, і навряд чи, ну, наприклад, мені здається, з точки зору там операції, зараз він виглядає як такий дуже-дуже потрібний або необхідний кандидат на посаду якраз наступника. Да? Тобто, знову таке, можливо, саме через те він вирішив, ну, якусь персональну тут робити модель, от чому він почав боротися, да, як я кажу, за місце Жириновського своїми заявами, дикими і так далі. Тобто, можливо, він хоче нагадати Путіну про себе таким чином. Але для персоналістських політичних режимів, а в Росії, очевидно, це бачимо, подібна річ, звісно, питання наступника є одним з ключових. Тобто, це завжди криза для цього режиму, кому передавати далі владу. Тобто, і тому ми бачимо, що так, я не виключаю, що там, скажімо так, не просто так часто говорять про боротьбу башт Кремля. Я думаю, що протиріччя, чим ближче буде до дати зміни, да, цієї точки X, зміни політичної, ну, тобто потенційного ситуації, що Путін піде з влади, тим більше ми будемо бачити, як оці, скажімо так, як колись казав Черчилль, бульдоги під ковром будуть там щось боротися, і ми будемо бачити, як щось вилітає, да, з-під цього ковра, там якусь частину ноги. Наступники ж вони можуть захотіти і раніше стати, так, ну, так, абсолютно, до влади. Це ж такий. Я з вами погоджуюсь, так. Пане Олексію, а на вашу думку, чому саме від Медведєва ми постійно останнім часом чуємо про можливість ядерної відповіді Російської Федерації? Йому відвели таку роль? Я думаю, що так. Тобто, Медведєв намагається, бачите, тут грати роль на підвищення. Тобто, взагалі, от я не виключаю, що у Путіна є така концепція, що він має в очах Заходу виглядати єдиним, в лапках, єдиним європейцем. Тобто, щоб його оточення говорило набагато дикіші речі, да, там про ядерну зброю, про те, що в випадку чого там застосуємо і так далі, для того, щоб Захід продовжував, ну, скажімо так, на Путіна дивитися як на ту людину, з якою хоч якось там можна вести мову, да, тому що ми бачимо, що в принципі зараз через російське вторгнення в Україну світ справді солідаризувався з Україною. Тобто ця історія справді є присутня. Помітьте, як Володимир Зеленський виступає, так і отут в Давосі виступав, говорив про якраз глобальність виклику, яка пов'язана з Україною, тому що тут і продовольча криза, і енергетична криза, і так далі. Да? Тобто і виходить, що допомога Україні – це насправді допомога вирішення глобальних проблем. А я думаю, що от така, ну, ситуація там з Медведєвим і так далі, для Путіна чому вона потрібна? Тому що він хотів би, щоб Захід, який, наскільки я розумію, зараз не дуже той, ми це бачимо, може вести перемовини з Росією. Він все рівно вважав, що якщо не буде Путіна, то будуть ще гірші. Ну, тобто, ті, хто взагалі, от бачите, тут про ядерну зброю говорять. Так? І на фоні цього нібито Путін, ще підкреслюю, буде виглядати як людина, що, а так може краще якось з ним там вести
перемовини. Тобто я думаю, що справді тут є, тут не без того, що це спеціальна така заготовлена роль, давайте так скажемо, щоб на цьому фоні нібито виглядати трошки адекватніше.